Леся Храплива. Великодня пригода. Засвітило сонечко ранком у віконечка. Поклала мама в кошик паску, писанки, ковбаску і покликала донечку Параску. Від себе і від батька, і від мене занесеш бабусі свячене. І пішла Параска, в кошику ковбаска, писанки і паска. А дорогою дивуються горобчики. Цвірінь, що в Параски вишита запаска. Іде Параска, вийшла на горбок, а до неї Бровко, песик, скік та скок. Куди йдеш? Та що несеш? Несу я паску, писаночки, ковбаску, від батька, від мами і від мене несу бабусі свячене. А не буде там чого й для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Писанки матуся написали оленями, півниками, сонцями прикрашали. Не на те трудились, мої ненька, щоб з'їв Бровко писанку смачненьку. Подивись, Парасю, ще раз на свячене. Може, там знайдеться ще й для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Білу паску немалі це речі, мама цілу ніч місили, ще й пекли у печі. Ой, багато мали з нею праці, чи ж годиться пасочка собаці? Подивись, Парасю, ще раз на свячене. Я голоден, чи немає нічого в кошику для мене? Лиш ковбаска вся товстенька з салом. Мама її довго начиняли, ще й пекли. Я знаю, їсти ти готовий, та не дам ніяк ковбаски псові. Поглянь, Парасю, в кошик, ще ж бо не порожній він. Бровко благає, хвостиком махає. Не порожній? Ще остався хрін. Викопала я його сама в городі. Може, стане Бровкові в пригоді? Дала Параска Бровкові ласощів тих, а Бровко лиш понюхав та апчих! В носі закрутило, в очах потемніло. Пчихнув Бровко, заточився та штовхнув Параску. Випустила вона з рук кошик, паску, писанку, ковбаску. Покотилася з горбочка паска, а за нею стежкою всі писанки, ковбаска, а за ними кошик і Параска, а за ними гавкаючи Бровко пес. Котилися ранок увесь. Аж мусили стати, бо докотилась до бабусиної хати. Встала тоді Параска, позбирала в кошик паску, писанки, ковбаску та промовила. Бабусеньку, я від мами і від тата, і від мене принесла ласощів вам та свячене. І сказала, яка пригода приключилася, як усі вони з горбочка покотилися. А бабуся Параску цілувати. Посадила її на покуті в хаті, а Бровкові біля порога дала велику кість. А він зубами хап їсть і досі їсть.